Гуманітарка для спецпризначенців. Футбольний клуб «Динамо» передав допомогу бійцям Служби безпеки України на передову. Фура з наборами сухих супів уже попрямувала на фронт. Це вже другий вантаж їжі швидкого приготування для захисників України. Хлопці навіть у бліндажах зможуть швидко заварити страву, перекусити та зігрітися. Футбольний клуб «Динамо» з перших днів повномасштабного вторгнення Росії допомагає найнеобхіднішими речами захисникам України та людям, постраждалим від війни. Одна машина така, 18-22 тонни. 18-22 тонни. Тобто мова йде вже про сотні тонн вантажів. Колись ми починали ще весною, а зараз вже слідуча весна. На жаль, підходять роковини цієї війни, тяжкої, кровопролитної. Але все-таки ми віримо в те, що все це не дарма, що ми досягнемо головного, чого хоче кожен громадянин України, хоче перемоги. Спасибі за те, що ви є, за те, що ви робите свою справу, а ми постараємося підтримати вас. І футбольний клуб, і футболісти, і благодійний фонд. Всі ми робимо все для того, щоб вам було легше.